І всім привіт, друзі! З вами я GhostRSide. І сьогодні ми разом з вами будемо продовжувати проходити хоррор-ігри. І сьогодні ми разом з вами будемо проходити, ну, тестувати, точніше, другу частину Chucky The Killer Doll. І тому перед початком відео не забудьте поставити лайк, не забудьте підписатися на канал з значком і щось прокоментувати в коментарях. Ну, а так, let's go! Ну, перша частина фігова, так скажу, вам вийшла. Ну, зараз подивимось, як друга частина себе покаже. Тут якийсь мужик сидить. Ну, заходимо. О, наша та сама хата. Go to your father and mother. А де я їх знайду? Зверху? Наверх іти чи що? Ну зараз дізнаємось. Куди треба йти? О, бляха! Блін, а гра досить якісна стала, скажу вам. Так, ну, продовжуємо. Так, зачинено нахрен. Чакі сидить собі спокійно. Походу, так і буде сидіти, як і в першій частині. Не рухнеться ніколи. Ну, музика тут вже більш добра і стала, я вам так скажу. Буль... Мою маму вбив? Ну, цього пацана. Це все падла цей Чакі, бляха. Ти що з моєю мамою зробив? Ти придурок малий. Тобі в'їбати? З п'ятірочки. Так, ладно. Що вже зроблено, то зроблено. Назад час не вернеш. Коротше, маму знайшли мертву. Так, мені прийшлось. Ладно. Опа, і гітара тут є. Піаніно, ніфіга собі. І комп'ютер йовтою включений. Йо. Ніфіга, клавіатура красива, мать його. Крісло навіть. Мишка. О, і ще включений. Такі, які тут папки є. Понятно. Ліжко, то походу мої кімнати, вроді. Так, маму знайшли, мертва, на жаль. Мене чуть інфаркт не стався від цього скримеру. Бляха, було щойно неприємно, больно. І цього звуку. Ладно, друга частина страшна робиться, я вам так скажу. А якщо я звалю на вулицю? Блях! А чо машина ж сюди припаркувалась? Ладно.
Бляха, не знаю, підніматися чи ні. А, ось де ти, юнюк, блін. А я тебе шукаю, шукаю, думаю, де ти дівся? Ось і тато. Коротше, мама мертва і тато мертвий. Так, це можна навіть не провіряти. Ніхуя ти рухнувся, блядь! Сука, я думав, ти навіть не станеш ніколи. Блін, ну це капець. В першій частині він ні разу на мене не напав, але ж тільки в другій частині він на мене нарешті напав, це капець. Ну що скажу, друга частина набагато краще, ніж перша частина вийшла, бо нарешті він уже прокинувся. Ось де цей малий гімнюк. Побіг, да? Так. Ну, привіт. Так. Друга частина не тільки в неї графіка сама найкраща. Ну і в принципі, добре, що Чакі вже нарешті рухнувся. І може вже нападати. Ну, другій частині Чакі за це великий респект, ніж першій сраній. Ну, привіт. Я тебе вб'ю нахер. Їбану тебе за своїх батьків, підер кончений. Ладно, це було лишнє. Бляха. Ні ти нахер, блядь. Фу. А який тут фу? Так, ну що ж, я прокинувся в своїй кімнаті. А, все, є фонарик. Гітара є. Відкриваються звуки, ну, скрипить, ну, звісно, бо це дерев'яне, але трохи засмішно виглядає, так скажу, скрипіння тумбочок цих. Ладно? Так, ну що ж, давайте ще раз поганяємося від того придурка ненормального. О, блядь, спінер кончений. Блять. Де нахер? Та бляха. Ладно. Так. Знову ми прокинулися у своїй кімнаті. І зараз... А, ну та й привіт, Чакі. Нарешті хоча б рухайся, придурок сраний. Блін, не встиг про... Ладно. Так, ну що ж, давайте ще раз поганяємось. Як скорше б'єте у мене пита? Блях! То як ти дістаєш? Здубав.
Малий ідіот. Ну, все, загнати мене в тупік. Так. До речі, хочеш перевірити одну штучку? Та бляха, не вспів! А, він може ще навіть і двері відкрити? Оце дивина. Блін, доганяє. Так. Ну, давайте ще один раз. Але very hard, хай буде. Мені цікаво, як буде виглядати. Складності взагалі відрізняються ці рішення? Як він буде скорше б'яти чи помаленько? Гоум. Привіт. Mother, she's dead. What happened? Навіть не знаю. Так. А, це закрито. А, стоп. Стопе, це де було? Можливо, десь сі? О, ніфіга, двері самі відкрились. Окей. Це все ти, газлайдер, сраний. Все наробив. Планий маніяк, блін. Run away from home. Та хто би казав? Всі це знають. Що цей придурок малий нас чек і всіх уб'є. Ну, привіт. Зразу? Окей. Ну що ж, тоді давайте закінчувати відео. З вами був я, GhostRSight, і це було відео, як ми граємо в Chucky's The Kill Doll 2, другу частину Джакі. Чакі, так. Да. І тому друга частина набагато ліпше від першої, бо якраз там вже можна від Чакі ганятися. І... прикольний сюжет. Навіть набагато краще, ніж у першій. Ну, перший нормально так сам по собі, але херня повна. Друга частина набагато ліпше першої. Ну, хоча б цей раз вже нормально все зробили. Ну, за це вам респект. Ну, респект, да. Хоча б цей раз ви вже нормально постарались. Ну, тоді з вами був я, GhostRSight, ми побачимось в нових відео, і тому не забудьте ставити лайки, не забудьте підписатися на канал з дзвіночком і щось прокоментувати в коментарях. Ну, і тому побачимось в нових відео, і тому всім бувайте!